Ну тому, власне кажучи, це і відображається, зокрема, і курсом нашої національної валюти, тому що ми постійно витрачаємо більше, ніж заробляємо, в силу багатьох причин. Тому я єдиний плюс, от те, що гарантовано можу сказати, що це доступ до державних закупівель. Тобто це означає, що на сьогоднішній день державні закупівлі в Україні, українська держава може здійснювати закупівлі не лише серед українських виробників, але й серед, власне кажучи, канадійців. Себто українських виробників змушують конкурувати. Простіше кажучи, якщо ми можемо купити тушонку для солдатів там українського виробництва і аналогічну тушонку там канадійського виробництва, але дешевше і краще, ну тоді доцільно, мабуть, їх купувати. Тобто це є великий плюс. Єдиний момент, що все-таки відкрити вільний ринок. Якщо це дійсно відкрити вільний ринок, без тарифних, да, як я зрозумів, там тарифні обмеження зняли, але ж ніхто не говорить про квоти. Ніхто не говорить про фітосанітарні норми. І є багато інших моментів, які обмежують доступ українських товарів до зовнішніх ринків, в тому числі, як і до європейського ринку. Тому що формально ми не формально начебто нічого не заважає нам туди продавати свої товари, а не формально. Є безліч регулятивних якихось документів, які не дозволяють нашим товарам туди потрапляти. Чому? Або є якісь квоти, про що також дуже часто говорять, там і за курятину, і за молоко, або фітосанітарні норми, або безліч інших моментів, якими все одно ринки захищаються. Так. Тому, ну, крок, скажімо так, в правильному напрямку, так, але сподіватися, що це там все, ми перетнули фінішну лінію, це навряд. І наостанок, буквально в нас 3 хвилини, навіть 4, але хочу ще однією теми. Бачите, спеціально сьогодні робимо. От з чого починали, тим і завершимо. Маю на увазі тези, які обговорюємо. Говорили про народних депутатів, і якраз Валентин сказав, що якщо ви балотувалися як партійні кандидати тоді були і стали депутатами, а потім, скажімо так, ну, чесно кажучи, не виходите з фракції самі, бо розумієте, що можуть взагалі позбавити мандату, як було там з Фірсом, Стаменко і так далі. Я зараз про кого кажу? Ви всі знаєте, що в нас Мустафа Найєм, народний депутат України, Сергій Лещенко і Світлана Заліщук. Вони стали членами в такій партії, як Демальянс. Ми її знаємо, так? Всі, хтось чув, хто, можливо, хтось не чув. Але сьогодні, зокрема, ці депутати троє провели певний брифінг і сказали, що вони не будуть виходити з фракції «Блок Петра Порошенка», за списками якої вони, власне, пройшли до Верховної Ради України. Вони вважають, що вони не на йоту не порушили програму партії Блоку Петра Порошенка. Ми не є членами, я зацитую, партії. Ми боролися за списком. Якщо комусь потрібно довести, що ми не чесні, я готовий дискутувати з будь-яким членом нашої фракції про дотримання програми. Тому ніхто не виходитиме. Це офіційно, от я вам хочу сказати, це сказав Мустафа Найєм. Але от дивна історія, бачите, 25 червня, нагадую, народний депутат Сергій Лещенко заявив про створення політичної партії на базі Демальянсу. Ну, от так працюють у нас депутати. Я так розумію, що всі готуються до виборів. Все. І сьогодні точно, якщо раніше хтось говорив, що ніяких позачергових виборів, але судячи з того, що, знаєте, ось така історія для мене це було очевидно, да, ще я, починаючи я з урядової кризи. Чесно, тобто, да, я не бачу, що вони постійно там... просто те, що вибори є неминучими, це було очевидно для всіх ще на початку цього року або наприкінці минулого. Єдине, що всі намагалися відтягнути, це приємну мить і, власне кажучи, війти в виборчий цикл максимально підготовленими. Тобто відтягнути час для того, щоб зібрати ресурс. Для когось це грає на руку, хтось навпаки втрачає електоральні якісь там моменти. Але що стосується цих депутатів, знаєте, я не хочу вступати в дискусію з Мустафою Найємом, але для мене є цілком очевидно, що це позиція внутрішньої тушки. І якщо людина є принциповою, не додала, і послідовною... Бо є тушки, ми раніше говоримо, коли там з фракцією у фракцію, але ще є таке поняття, да? Пройшли з однією силою політичною, але так, ми не виходимо з фракції, не підтримуємо, не голосуємо вже багато часу, так? Але ми ніби у фракції... Ні, ну, тому що це є свідчення того, що вони прекрасно розуміють, що без мандату, власне кажучи, вони мало кому будуть цікаві. Без мандату їхній вплив на соціальні процеси також нікому не будуть цікаві. Більше того, навіть Демальянсу ці депутати цікаві лише доти і стільки, оскільки вони є народними депутатами. А без депутатських мандатів, без оцих от ефірів і багато чого іншого, ну я не знаю, чим вони відрізняються. Вони що, розумніші, вони компетентніші, вони порядніші. Особливо в контексті цих заяв Романа Скрипіна там фігурують, так? Ці всі прекрасні, чесні депутати, і дуже любили вони брати гроші із сейфа.
Тому для мене це позиція внутрішньої тушки. А як вони обґрунтовують цю внутрішню позицію внутрішньої тушки, це залежить винятково від їхньої фантазії. Я пам'ятаю просто і інших тушок. Так от я не пам'ятаю жодної тушки, яка б сказала, ви знаєте, я пройшов по списках однієї партії, але мені дали бабло, і тому я перебіг в іншу партію. Жоден так не говорив. Навпаки, всі говорили, що я давав обіцянки своїм виборцям захищати їхні інтереси. І я зараз усвідомлюю, що на мене буде шквал критики. Таке враження, що ви дійсно, напевно, всі ефір. Оце в нас така історія в ефірі. Я прямо запитую, скільки дали Ірині Сусловій, приклад? Я знаю, взагалі нічого не дали. Мені особисто запропонував Володимир Гройсман. І пан Кішкар в лотерею виграв 1 200 000, тому що він матаналіз вивчав. Ти знаєте, я теж 3 роки вивчав вищу математику. Причому не в малій академії наук, а в вищому навчальному закладі. І я, чесно кажучи, не знаю, як можна прийти в магазин, купити лотерейний білет, і чим це мені може допомогти теорія вірогідності. 10 секунд. Піду я куплю сьогодні лотерейний квиток. Ні, ви спочатку зателефонуйте Кішкарю, спитайте, як це треба робити. От і все. Це все є ліцемерія і брехня, якою просякнуті оці навіть молоді люди, які хотіли б, ми хотіли бачити в них щось нове і інше, а насправді вони такі самі і тільки, поки що, скажімо так, не настільки багаті і цинічні. А в усьому іншому вони готові вже їх перевершити. Продовжуємо аналіз. У нас попереду ще 4 дні ефіру, тому прошу, шановні глядачі, все, що не встигли, все обговоримо. Вам, Валентине, завжди дякую за професіональність, за емоційність. Валентин Гладких, кандидат філософських наук, політичний експерт. З ним сьогодні завершуємо. Все, до завтра. Завтра о 19 годині зустрічаємося. Будьте з нами, не промикайте. Вечір добрий.